Там, де сонце сходить полегоньки, де за хмари січупа гора, є край чудовий бойки, край любові, віри і добра, із надвірної до самбура, до турки, щораз вищою стає гора. І сьогодні тут, у залі, тутки, бойки зі старого самбура. Ми дуже раді, що можемо із наших нижніх гір, з нашої Магури, вийти на вашу вищу Магуру і тут вам заспівати, бо в нас сьогодні третій етнофестиваль гостинності. І я запрошую на сцену твердих бойків, які вміють грати тверду коломийку, коломийку перчену, коломийку з гудзом, коломийка, коломийка та й коломийочка. Кістки би се розсипали, якби не сорочка. На сцені гурт «Моцні бойки». І тверда ріп'янська коломийка. То ще інакше кажуть, гадяча запалена. Хто не танцює коломийки, той вся варта. Сотонай, треба танцювати. Не сидіть, не мерзніть. Нема бойків, перевелися бойки. Хіба ми з кумом два жить?